Хмельницькі надзвичайники перевіряли наявність вогнегасників, вчили працівників яток та будиночків ними користуватися та проводили бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки. На початку ярмарки інструктаж з пожежної безпеки, саме як користуватись вогнегасником і всі якби міри пожежної безпеки також з представниками ДСНС це було проведено. Ну, після того, якби є вимога, є в нас вогнегасник порошковий, тому що багато електричних приладів, і якби може щось статись, ми підготовлені, всі ознайомлені. А такого як газове обладнання у вас є? Ні. Ну, якби газове обладнання не використовуємо, обладнання тільки електричне. Газове вогню також не використовує. Газове обладнання відповідно до правил пожежної безпеки заборонено в даних кіосках, ларьках. Майже усі будиночки первинними засобами пожежогасіння забезпечені, каже начальник Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. Та додає, там, де порушення таке виявили, з працівниками провели роз'яснювальну роботу. В деяких будиночках є вогнегасники, які на сьогоднішній день є в непрацездатному стані та не перезаряджені. Тому з власниками даних будиночків зі всіма проведено розмову стосовно того, щоб найкоротший термін вони ці вогнегасники привели в робочий стан. Якщо не усунуть, ми будемо звертатись до органів місцевого самоврядування для того, щоб вживались заходи до даних підприємців. Цьогоріч на Різдвяному ярмарку встановлено 49 будиночків, з яких проводиться торгівля продуктами харчування, новорічними сувенірами та іграшками, каже заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міськради Світлана Гаврилюк. Та додає, усі підприємці, які торгують на ярмарку, були ознайомлені з правилами протипожежної безпеки, яких мають обов'язково дотримуватися. Наказом по управлінню торгівлі затверджені умови та правила проведення Різдвяного ярмарку. Там цілий перелік вимог, що стосується асортименту продукції, зовнішнього вигляду, вимоги до естетичного оформлення об'єкту торгівлі і безпосередньо, що стосується дотримання правил протипожежної безпеки, забезпечення засобами пожежогасіння. Всі учасники ярмарку ознайомлені з цими правилами, з цими вимогами, особисто під підпис. За словами Дмитра Урунова, подібні профілактичні рейди під час різдвяних свят працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій планують проводити раз на тиждень. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.